Ну і темпи контрнаступу, як розумієте, турбують не лише нас із вами, а й світову спільноту. Така необхідна також для нас далекобійна зброя. Літаки від союзників F-16, які ми обговорюємо вже місяцями. Це дуже важливі питання, на них спробував відповісти Володимир Зеленський. Але не тільки про це говорив. Про падіння авторитету Путіна і неможливість абсолютної перемоги у війні без повернення Криму. Все це прозвучало у ексклюзивному спілкуванні із журналістами CNN. Володимир Зеленський спробував відповісти на найбільш гострі і часто болючі для нас питання. Давайте послухаємо, які відповіді лунали. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю CNN в черговий раз наголосив, абсолютною буде рахуватися лише та перемога, яка дасть змогу повернути усі тимчасово окуповані території без винятків. Ми не можемо уявити Україну без Криму. І поки Крим під Росією, це говорить про одне – війна не закінчилась. Без Криму не може бути. Це така сама заморожена ситуація, як із Донбасом. Одне з питань, за яким слідкує буквально увесь світ – темпи контрнаступу. Дехто із західних політичних лідерів натякає, що українські війська мали б просуватися динамічніше. Та Зеленський запевняє, наші вояки роблять все, щоб пришвидшити успіх. Та ворог встиг тотально замінувати великі території і відбудувати ешелоновану оборону. І саме зараз допомога зброєю від союзників – це ключ до перемоги. У нас є дефіцит артилерії, і ми не можемо вразити всі цілі через відсутність відповідної кількості артилерії. Ми збираємо на ті чи інші напрямки, які пріоритетні, але ми не можемо розірватися, не вистачає кількості. Це факт. Тепер, що стосується літаків F-16. Тут навіть не про перевагу України в небі над росіянами. Тут від можливості бути на рівні. Що дає F-16? Не тільки допомагає тим, хто на полі бою, рухатись вперед. Без прикриття з воздуху, просто з повітря, це просто складно. І знов-таки це про людські втрати і про уповільнений час. В інтерв'ю для CNN президент України заявив, що дії вагнерівців на чолі з Пригожиним продемонстрували слабку реакцію Путіна, котрий втрачає контроль над процесами, що відбуваються в Росії. І що саме зараз той момент, коли світові треба посилювати тиск на кремлівського диктатора. Половина людей в Росії колихається і дуже сильно, тому що вони побачили, що відбувається. Всі історії про те, що він все контролює, слабкі вже історії. Тобто це інший Путін, я не про іншу людину, це інша вже щодо потужності людина. Людина стара, людина неенергійна і людина, яка не контролює процеси. Володимир Зеленський не приховує. Головні наші союзники у війні проти РФ – США. Більше того, від президента Байдена буде залежати і кінцеве рішення щодо схвалення вступу України до лав НАТО. Без допомоги Сполучених Штатів, і це факт, треба завжди визнавати абсолютні факти. Я в цьому якраз людина дуже пряма. Без допомоги Сполучених Штатів це буде заморожений конфлікт. З допомогою Сполучених Штатів ми деокупуємо територію. Деокупація кожного наступного міста – це послаблення Путіна. І цього не треба боятися. Сполучені Штати сьогодні вирішують, чи буде запрошення для України в НАТО. Президент України переконує, не збирається приписувати усіх людей, які зараз знаходяться на тимчасово окупованих територіях, до зрадників і колаборантів, адже багато хто з мешканців просто не мали іншого виходу. Але є й ті, хто свідомо став допомагати загарбникам та вбивати українців на боці російської армії. От саме таких людей чекає справедливий суд і за свої вчинки доведеться відповідати. Олександр Храпач, телеканал «Київ».